Ukrainian tanks were on the move today. The front line is 10 miles. Українські танки рухаються вулицями. Фронт десь за 15 кілометрів, але він відчувається навіть ближче. This is the town of Shastya. Це місто щастя. Вони звикли до звуків війни. They've grown used to the sound of war here. У місцевій лікарні все більше постраждалих. Ірина Волкова втратила свою ногу після вибуху, який стався поблизу дому під час артобстрілу. Вона каже, це Росія, вона звинувачує її у розпалюванні конфлікту на сході України. Дорогий товаришу Путін, якщо ви це можете зробити, зупиніть. Тому що нам кажуть, що це з вашого боку йдуть бойовики та зброя. Пожалійте братів слов'ян. Київ представив те, що названо прямими доказами участі росіян у боях. Він оприлюднив відео захоплених в полон російських десантників. Росія відкидає звинувачення на свою адресу. Представники Росії кажуть, що чоловіки перетнули кордон помилково. Це незручна ситуація для Москви. Але вона не стала завадою для рукостискання двох президентів – Порошенка і Путіна – на переговорах у Мінську. За останні тижні українські сили взяли під контроль декілька територій, які раніше були під сепаратистами. Але озброєні формування сепаратистів не здаються. Кінця протистоянню не видно. Це вже майже Донецьк. Проросійські формування звинувачують українську сторону в обстрілах. В одному з укриттів Марина ховається з дітьми. Вона каже, що хоче повернення старого мирного життя. Щоб наші діти гуляли. Щоб діти наші гуляли, щоб хоча б якісь будинки залишились. Поки що це життя у підвалі. Так безпечніше. Стів Розенберг, BBC News, Eastern Ukraine.